Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв програма «Актуальне інтерв'ю». Ми запросили до нашої студії на діалог голову Миколаївської обласної ради Вікторію Москаленко. Отже, завершується рік 2016 і час поговорити про підсумки, яким цей рік був для депутатського корпусу і, власне, особисто для голови Миколаївської обласної ради. Протягом наступних 30 хвилин залишайтеся з нами. Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. Власне, дійсно, завершується рік 2016 і незабаром він піде в історію. Яким він був для вас особисто? Протягом року ви працювали з депутатським корпусом. Над якими питаннями? Що вдалося? Знаєте, взагалі, 16-й рік для мене – це новий етап в моєму житті, тому що посада в органах місцевого самоврядування і посада першої особи в цій області – це дуже велика відповідальність і, можна сказати, великий такий тягар з одного боку, а з іншого боку завжди сподівання на те, що ти зможеш щось змінити і допомогти розвитку Миколаївщини людям і всім, хто на тебе сподівається. Тому для мене це абсолютно новий рік в плані роботи, в плані того, що я змінила як представник виконавчої влади, стала виборним і представником органу місцевого самоврядування. Більше того, я його очолила. І тут можна сказати, що рік був дуже складний в плані роботи, в плані емоційному, в плані взагалі проблем в регіоні. Але при тому, при цьому цей рік іде вже і, можна сказати, я сама по собі людина, ніколи не повертаюся назад. Він такий був. Я дякую Богу за те, що ми змогли пережити його і все ж таки і певні досягнення зробити, про які я скажу пізніше. Головне, про що хотілося б сказати, що, на жаль, в цей рік ми отримали багато все ж таки жертв воїнів АТО. І ми кожного року мріємо про те, щоб закінчилася війна, але поховання були, і я дякую і депутатському корпусу, і тим, хто долучався до того, щоб все ж таки наших воїнів і героїв проводжати в останній шлях. І сьогодні вперше хотілося б сказати про перше, що це втрати, великі втрати в цьому році. Це наші миколаївці, це представники всієї області, і взагалі хлопці по всій Україні. Це для мене особиста втрата, тому що я розумію, що для матері, яка сьогодні не може сина дочекатися з війни, це дуже велика втрата. Але в той же час ми гуртуємося, працюємо, і депутатський корпус, ми підвели підсумки, скажімо, останньою сесією. Ви бачили голосування по бюджету, проєкт, запропонований облдержадміністрацією, був підтриманий, і якраз те, чим я опікуюся особисто, це підтримка воїнів АТО, загиблих сімей. В проєкті закладено фінансування і оздоровлення представників військових і сімей їх, про те, що ми опікувалися. Це такі головні меседжі, але є ще багато плюсів, які в новому бюджеті є проголосовані. Стосовно бюджету, власне, виходячи з теми бюджету, голосування показало, що вам вдалося, не дивлячись на певні обставини, вам вдалося консолідувати все ж таки депутатський корпус. 45 голосів за бюджет 2017 Миколаївської області – це результат вашої роботи особисто протягом року. Наскільки складно було згуртувати депутатів? Адже були люди, які вперше прийшли працювати у депутатський корпус, і є люди, які вже мають за плечима певний досвід. Так, ви знаєте, я відверто скажу, що це було дуже тяжко, тому що, по-перше, це перший раз система голосування. Так названий змішаний тип голосування, коли заходили не по спискам, а зовсім інша система. І критикували її багато разів про те, що заходили люди не ті, які, наприклад, перемагали на окрузі, а перемагали по рейтингу партії. Але ми отримали цей результат і довелося, скажімо так, до кожного депутата знайти підхід, в якому плані, що, по суті, кожен депутат опікується своїм округом. Це важливо дуже, і ми наголошували в діалозі, що я готова допомогти не тільки по своєму округу, а як голова облради кожному депутату підтримати людей на вашому окрузі. Тобто
У мене не було такого поділу, що я тільки за свій округ переживала. Я думаю, що це і стало таким, знаєте, підставою згуртованості. Я приділяла увагу і депутатам. У нас, скажімо так, це правильно ви сказали, багато новачків, і те, що я планую наступний рік, у мене є ідеї, як ще більше згуртувати і як консолідувати, зробити більш ефективну роботу депутатського корпусу, тому що багато ідей, але ми багато збиралися, спілкувалися, а результату могло і не бути в якийсь момент, тому що у всіх різні думки, і політичні, і підходи до виконавчої влади. Але просто віра в те, що я роблю в кінцевому результаті добро для людей і для кожного жителя Миколаївської області, я думаю, що вона перемогла, і самі депутати в цьому впевнилися. Так, критика є, вона завжди буде, я до цього, чесно кажучи, сьогодні вже спокійно відношуся. Спочатку це було якось так, знаєте, як кожна людина, да, критична, але сьогодні спокійно, тому що в мене головне, я повинна свою роботу виконувати відповідно до своїх повноважень, до закону і намагатися зробити якісь такий, знаєте, ефективний результат в роботі обласної ради. Ну, ймовірно, такі моменти і змушують працювати далі і шукати, як ви говорите, нові шляхи. Відправною точкою діяльності депутатського корпусу стали дороги. Протягом року депутатський корпус намагався вирішити, щось вдалося, над деякими ще проблемами доведеться працювати у наступному 2017 році. Ви особисто опікувалися цим питанням, виїжджали до антимонопольного комітету, вирішували це питання на рівні держави в Києві із міністром інфраструктури безпосередньо України. Чому все ж таки не до кінця вирішено питання ремонту доріг в Миколаївській області? Ви знаєте, якраз і заслуга цього депутатського корпусу, що дуже активно ми взяли на контроль ремонт автошляхів в області. По-перше, була розроблена програма. Ця програма була теж спочатку зі всяких боків була розкритикована, але все ж таки ми її прийняли, співфінансування доріг державного значення і підтримка комунальних доріг. Але, на жаль, кошти не були освоєні. І взагалі для нас стало, скажімо так, це диво, що є вже кошти, а їх не можна освоїти. Відповідь одна – це на той момент недолуга кадрова політика в органі виконавчої влади, який контролює. Тому що все ж таки багато успіху від діяльності обласної ради залежить від її співпраці з виконавчою владою. Ми повинні це розуміти, що наша функція яка? Приїхати, проконтролювати, запропонувати, рекомендувати. А ми цим і займалися. І у нас було 3 позачергові сесії щодо стану доріг тільки. І потім з цим рішенням сесії, я правильно ви сказали, їхала до міністерства, дякуючи народним депутатам, які організували цю зустріч, Бріченко, Кремінь і Жолобецький. Ми поїхали разом в Київ, призначили нам зустріч міністр, кажу, є позиція. І спочатку не знали, що такий стан. Приїхав потім міністр. Так, можна критикувати, що все ж таки не вдалося, але є успіх малесенький, що ми освоїли кошти і розпочали тендер на Н-11. Теж була критика, але депутат, який сьогодні знаходиться, наприклад, в тій стороні міста Новий Буг і Бондар Олександр Олександрович, він особисто контролював хід ремонту і завірив всіх нас, що все там добре робиться і що дійсно Альтком, який зайшов на ту частку доріг, він прийшов не просто, вибачте, відмивати кошти, а саме робити ремонт. Тому я вважаю, що це є успіх. Як би не казали, була критика інших народних депутатів, чому я поїхала до Києва. Мене делегували, я сьогодні маю право їхати до будь-якого органу виконавчої влади, навіть до прем'єр-міністра, до президента, і казати свою позицію. Як депутати кажуть її губернатору, наприклад, то я можу сказати її, правильно ви сказали, поїхати, і ця позиція була доведена. Це є біль кожного з нас, кожного жителя Миколаївської області стосовно доріг. Але ми виїжджали і в зимовий період, коли була проблема по Єланицькому напрямку, це Н-14. Тоді ще Романчук був заступником голови адміністрації. Теж виїжджали. Тобто реагування на кричущі ситуації було. Друга справа, що не все вирішувалось, але все ж таки, що ми сьогодні, обласна рада, робимо? Ми контролюємо виконавчу владу.
І ви знаєте, не так просто контролювати, коли йдуть постійні зміни в керівництві. І, на жаль, цей рік видався таким, що всередині року, в червні місяці, у нас, ви знаєте, відбулася зміна, губернатора подав відставку. Після цього 3 місяці взагалі у нас був виконуючий обов'язки губернатора, при тому, що заступники по відомим причинам не теж працювали, теж звільнилися, хто пішов у декретну відпустку. І це дійсно дуже важко, коли ти сидиш і розумієш, що треба проконтролювати і освіту, і спорт, і соціальний захист, і провести сесію. А там ти розумієш, що теж люди сидять, які, ну, вибачте, не чарівники, а першої особи нема сьогодні, так, виконавчої. А ми делегували ці повноваження, ми їх повинні контролювати. Але у мене був інший підход, і теж була дещо критика, що я більше не критикую, не контролюю, а більше допомагаю. Так, тому що ми всі жителі громади, і в такий складний час ми взяли деякі позиції на себе, поїхали. Теж Міністерство інфраструктури, в антимонопольний комітет, дійсно, була зустріч проведена з керівництвом. І я просила ні в якому разі не порушити закон. Просто зрозуміти нашу позицію, що громада хоче ремонту тієї ділянки доріг в рамках закону. Але як деякі закидували, що взагалі нехай нічого не проводиться, то ми б сьогодні 100 мільйонів повернули в держбюджет. А сьогодні ця діляночка є, яка буде давати поштовх далі продовжувати це. Тому головна проблема була в тому, що все ж таки була зміна виконавчої влади, і в тому числі, що ви задали питання по дорогам. Так, кадрові зміни постійні. Виконуючи обов'язки начальника служби автомобільних доріг України в Миколаївській області, пан Шульга запропонував депутатському корпусу звернутися до очільників районів, до голів сільських рад з проханням зарезервувати кошти, які не вдалося використати у 2016-му. Чи вдасться їх повернути, ці кошти, саме на реалізацію дорожньої галузі, на ремонт доріг? Знаєте, ми спілкувалися з головами районних рад і було здійснено на засідання нашої тимчасової комісії, яке теж було створено відповідно до рішення сесії, яка контролювала і хід робот, і контроль більше за коштами був. Всі погодилися з тим, щоб зберегти резерв, і депутатський корпус проголосував в бюджеті обласному, теж закладено сьогодні 56 мільйонів на ремонт доріг. Це, можна сказати, такий резерв, тому що ми знаємо, завдяки позиції губернатора, який добився того, щоб експеримент з митницею був проведений, в тому числі в Миколаївській області, ми сподіваємося, що надходження від перевиконання за митні платежі все ж таки будуть. Якщо вони будуть, тоді ці кошти будуть направлені на інші потреби. Це медичні проблеми, це проблеми освітянської галузі, це проблеми спорту, які сьогодні, по суті, 100% фінансуються з місцевого бюджету. Якщо медична галузь і освітня – це державний бюджет, і ми можемо допомагати місцевий бюджет, то спорт, наприклад, сьогодні дійсно ситуація непроста. Я знаю, що закладені кошти в державному бюджету на підтримку олімпійських збірних, але все ж таки на місцях це патова ситуація, яку ми в цьому році потихеньку почали зі всім депутатським корпусом виправляти. І я тут хочу відмітити, що позиція всіх партій абсолютна щодо спорту, ніякої політики, а саме мені дуже приємно, і опозиційний блок, і «Наш край», і Українське об'єднання патріотів. Щодо спорту, то у всіх була єдина думка, що спортсменів треба підтримувати, тому що наші спортсмени, ми підводили з вами підсумки, дійсно показали в цьому році, і це те, що з позитивного, прекрасний результат. Це і паралімпійська збірна, і олімпійська збірна. І можна сказати, що ми теж порадували дещо спортсменів тим, що фехтувальна школа все ж таки буде відкрита. Вона, по суті, вже відкрита, тільки офіційне відкриття планується. Ну, а ви особисто ще опікуєтесь питаннями шахового клубу. На наступний рік, наскільки ми знаємо, закладено кошти на капітальний ремонт і відновлення шахового клубу. Чи були, чи виникали труднощі під час ось цього питання? І як депутати реагували на необхідність ось цього ремонту? В
Спочатку, взагалі, ви правильно сказали, я думала, що ми не, ну скажімо, не доб'ємо цього результату, який сьогодні є. А це закладено в бюджет розвитку капітальний ремонт шахового клубу. І шахісти Миколаївської області, я хочу сказати, просто щасливі. І вчора був і президент Федерації шахів в області, і віце-президент, і подякували всьому депутатському корпусу, подякували позиції виконавчої влади, особисто губернатору, що заклали ці кошти, тому що це, по суті, є відновлення авторитету шахів в області. Чому? Це будівля знаходиться в центрі міста, на набережній, і тому тут багато, скажімо так, складається позитиву, що це буде і відновлення пам'ятки місця, і допомога спортсменам. Спочатку була навіть проблема зробити проєктно-кошторисну документацію. І тут долучилися ще депутат опозиційного блоку Фроленка, він теж до нього звернулися. І сьогодні я хочу сказати вам, що багато депутатських коштів направили на розвиток ДЮСШ. Ну, тому що, якщо ви бачили цю патову ситуацію, там, а діти ходять і займаються, і це приємно. І є гросмейстри, є і кандидати майстра спорту, і майстри спорту, і чемпіони України, і миру. Це інтелектуальна еліта Миколаївської області. Так, так. В інших навіть країнах це закладено в загальноосвітню програму в школах. І у мене є план на наступний рік, і всі підтримують це, все ж таки зробити програму «Інтелект нації». Раніше це була державна програма. Є вже проєкт програми. Я буду ініціатором, щоб у березні місяці, якщо будуть у нас при виконанні плану бюджету, і я впевнена, що воно буде, щоб ми підтримали розвиток шахів в районах. Відкриття таких гуртків і надання ставок вчителям, в кожному районі, тому що, як я знаю, дуже приємно багато шахістів по районам, і не завжди до них навіть дійде черга, а вони є якби, ну, вони полюбляють цю справу і вдома грають, а дітки хочуть вийти. Тому спочатку було дійсно важко, тому що і ми тут трошки, і наше управління капітального будівництва підштовхували, щоб вони зробили цю проєктно-кошторисну документацію. Сама проєктно-кошторисна коштувала близько 400 тисяч гривень. Тобто це теж не дешево, тому що там, як з'ясувалося, треба робити капітальний ремонт. І коли до мене звернулися шахісти, ми з'ясували, що там добре, що ми на цій стадії почали це, тому що будівля вже пішла з, скажімо, мала розпочатися руйнація. Так, да, руйнація, тому що там із ґрунтом проблема. Тому це дійсно вчасно відреагували. Так, це дійсно є перемога, я вважаю, тому що такі два популярних види спорту в Миколаєві, як фехтування і шахи, вони сьогодні будуть бачити, що є підтримка від влади. І це дійсно є від душі, не просто як там піар, а це, ну, це була така опіка душевна і мрія допомогти цим дітям і цим спортсменам, які прославляють нас на теренах всього миру. От ви пригадали попередньо такий період, можна назвати його безвремін'є, коли не було губернатора, і голова Миколаївської обласної ради, власне, залишилась одним єдиним керівником в регіоні. Ви розуміли відповідальність, яка на вас тоді була покладена? Відповідальність за об'єднання депутатського корпусу, відповідальність за соціально-економічний спокій в Миколаївській області взагалі. Які тоді думки були? Ви знаєте, кожного дня навіть не вистачало часу думати. Тому що я пам'ятаю, це і у нас був інцидент Криве озеро. Зразу приїжджають Хатія, ми приїжджаємо на зустріч, починаємо працювати, яке реагування, яка позиція. Потім у нас, пам'ятаєте, мажори на території Радянська, на нашій Соборній вулиці, постійно якісь такі ще соціальні скандали, виклики, і ще на них необхідно реагувати. Тому, чесно кажучи, навіть тоді я не думала, на якій я посаді, навіть такі думки, там, хто я. Просто працювала і виходила, і гуртувала людей. Багато депутатського корпусу, багато депутатів, які допомагали з'єднувати виконавчу владу і наш корпус депутатський, да, там, і з, не тільки з моєї фракції, не тільки, а всі, хто, ну, були такі, що ви правильно, як зауважили, що може і хотілося показати, що ми не спрацюємо. Але багато людей, які допомагали.
особливо є такі, які розуміли, що нам необхідно йти далі, необхідно нашу область втримати якийсь такий соціальний спокій. Ви пам'ятаєте і Майдан, ви пам'ятаєте і громадськість, як її теж я намагалася об'єднати, потім це не сталося, і навіть там шукали, що якийсь підвох, що я це зробила навмисно, хоча я тоді казала, шановні, давайте об'єднаємося, будемо всі працювати. І з багато громадськими організаціями ми дійсно тримаємо сьогодні зв'язок. І ви знаєте, я хочу сказати, що якщо вислухати цих людей і в нормальне русло направити їх роботу, то вони багато допомагають. Просто необхідно з ними бути чесними, з ними необхідно працювати чесно, не думати про якийсь там підвох, а вони роблять свою роботу. І завдяки їм теж багато і життів можна спасти, і відреагувати вчасно на якусь проблему. Тому що, ви знаєте, таких глобальних сьогодні змін, і сказати, що ми зробили так, що нам всім добре стало жити, ми так не зможемо сказати. Тому що система є держави, є система центральної влади, коли необхідно, щоб все працювало як годинничок. Ми тільки розпочинаємо цей процес. І, наприклад, я є новачок взагалі у владі. Але є мета зробити добро, є мета зробити, щоб дійсно людина приходила до тебе в кабінет чи просто до зали обласної ради і змогла знайти вирішення свого питання, вирішення своєї проблеми у будь-якій сфері. Такою собі перемогою можна назвати і поштовх в освітянській галузі завдяки підтримці депутата Верховної Ради України Тараса Кременя, який опікується освітою у профільному комітеті Верховної Ради України, вдалося за підтримки депутатського корпусу обласної ради вирішити питання забезпечення шкільними автобусами. Скільки їх на сьогоднішній день в нашій області? На сьогодні ми придбали 27 автобусів, це тільки з обласного бюджету разом з державним бюджетом. Також кожен район, наприклад, Миколаївський район придбав ще 2 автобуси за свій районний кошт. Тобто ця реформа і ця підтримка, такий поштовх від депутатського корпусу, що необхідно дійсно оновлювати шкільні автобуси, тому що це ж пов'язано було ще з процесом децентралізації, про який теж, до речі, треба сказати, що перед тим, як я була обрана на посаду, у нас була тільки Коцурупська громада. І у мене була мрія розпочати цей процес децентралізації. І якраз він активно розпочався. Тільки в лютому місяці 2016 року до нас приїхав Ганущак Юрій, якого я особисто запросила. І була підтримка від Мінрегіону. І спілкувалася на тоді з замміністром регіонального розвитку, віце-прем'єром на той час Зубко Геннадієм Володимировичем. Тому багато таких було організовано і круглих столів. А щодо автобусів, я докажу ситуацію, що дійсно потребує ще оновлення автобусний парк забезпечення. Так, автобусний парк, тому що є проблема, і зараз, наприклад, ще буде 5 автобусів куплено, об'явлено тендер. Це був останній шматочок субвенції, і теж кошти обласного бюджету. І є потреба, наприклад, Баштанський район, є ще Домонівський район, є вже заявки і багато заявок, тому що ремонт сьогодні теж не дешевий, тому районні керівники, районні господарі зразу ж заявляють про те, що є в цьому потреба. І якраз шкільні автобуси – це 27 штук тільки з обласного бюджету. Також ми напередодні передавали з депутатом Кременем, ви бачили, да? Це комп'ютерну техніку. Це теж програма уряду, але ми тут виконали таку почесну місію. Пропрацювали теж з департаментом освіти, з районними відділами освіти, в які школи необхідно це обладнання. Техніку. Також у нас дуже активно працювала комісія постійна з питань освіти.
де керівник Іванова Надія Валеріївна щодо опорних закладів. Там була спеціальна комісія і депутатський корпус теж аналізував. І у нас є дві опорні школи – це в Новобузькому районі і Вітовському районі, які теж, я вважаю, що це є прорив. І нехай сьогодні тільки це започатковується, але це вже є новим. Це було теж не дуже, скажімо так, легко, тому що була спротив був на місцях, люди боялися цього, але сьогодні всі заспокоєні, тому що реформа, вона все ж таки при якихось спочатку мінусах, вона буде по результату мати великий плюс. Наприкінці 2016 року депутатський корпус прийняв історичне рішення, ухвалили певні зміни до плану децентралізації, і вже в Миколаївській області є 19 об'єднаних спроможних територіальних громад. Яка перспектива, як ви вважаєте, у цих громад, і що буде з тими населеними пунктами, які ще не об'єдналися? Так, це теж було дуже непросте рішення. І тут у мене декілька, можна сказати, раз змінювалася позиція, тому що це з одного боку ми аналізували і були спори на місцях, в районах, але все ж таки згуртувалися, прийняли рішення внести ті громади, які йдуть на вибори, в перспективний план, щоб вони отримали субвенцію державну. Можна сказати, що праця тільки розпочинається. Вже було декілька нарад при губернаторі, да, я була учасником цих нарад. Вони потребують методичної допомоги, ці громади, і ми будемо це робити. На наступний рік заплановано вже декілька нарад і для того, щоб постійно мати з ними зв'язок. Це новий орган, по суті, місцевого самоврядування. Це об'єднана територіальна громада, яка сьогодні потребує уваги з боку обласного керівництва, з боку депутатів обласних на їх округах. І я все ж таки думаю, що це перспектива розвитку буде залежати від того, наскільки люди, які обирали голів громад, захочуть саме приймати участь в тому, щоб здійснювати владні повноваження. Це є перевірка, наскільки люди готові сьогодні бути у владі, тому що багато тут вже не від виконавчої влади буде залежати, не від голови адміністрації, а якраз від того, як вони згуртуються. І подивимось, як наші новообрані депутатські корпуси, там по 25 депутатів, як вони знайдуть змогу об'єднатися і вирішувати проблеми регіону. Це непросто. Знову таки, 10-та сесія Миколаївської обласної ради 7-го скликання викликала певний резонанс у засобах масової інформації. В багатьох інтернет-виданнях дехто починав такий діалог, що голова Миколаївської обласної ради когось намагається протягнути, дослівно було так сказано, на посаду заступників голови Миколаївської обласної ради. Рік дійсно Вікторія Москаленко, голова Миколаївської обласної ради, працює самостійно. У неї немає заступників. Ваші плани на рік наступний. Чи є у вас бачення того, хто має посісти місце заступників голови Миколаївської обласної ради? Для себе ви вже визначили? Ми не будемо називати прізвищ. Просто, чи ви визначили певні кандидатури для себе? Ну, можна сказати, що декілька є кандидатур. Я хотіла поправити, що я працювала, у мене був перший заступник Михайло Мирович Соколов до вересня місяця, якщо я не помиляюсь. Але дійсно, в зв'язку з політичними дещо різними позиціями, ви знаєте, що він пішов з посади достроково, і тому важко працювати. І я хочу, щоб були заступники, тому що були такі, у вас одна інформація, у мене ще інформація, що я навпаки хочу залишитися одна. Ні, абсолютно неправда. Я просто хочу, щоб заступники були, по-перше, людьми, які хочуть працювати, а не яких просто делегують і кажуть, ідіть, ви працюйте, а вони самі не хочуть. Щоб вони сказали, так, ми хочемо працювати. І такі є люди, які мені сказали, ми готові бути вашими заступниками. Тому я планую на січневу сесію. По-перше, я хочу зробити це все прозоро, виступити на комісіях, на фракціях, об'явити цих кандидатів, щоб вони представили, хто що буде контролювати в по сферам повноважень. Це соціально-гуманітарна сфера, це сфера ЖКХ, це сфера тих же доріг, тому що багато чого треба контролювати. Заступники повинні бути, я хочу, щоб вони у мене були, щоб вони були підтримані залом. Тому нікого я протягувати не буду. Знаєте чому? Тому що я хочу, щоб це були гідні люди, які готові бути дійсно замінити мене
будь-якому там, щоб я могла мала змогу довіри до цих людей, і коли мені необхідно буде поїхати в Київ відрядження чи на якусь дійсно делегацію зустріти, щоб людина, яка була на місці, могла допомагати людям виконувати свої обов'язки, а не бути просто політичним якимось, знаєте, ширмою. Тому я тільки за те, щоб були заступники. Дякуємо за те, що ви були сьогодні в нашій студії. Дякую нашим глядачам, хто протягом року спостерігав за діяльністю Миколаївської обласної ради. І бажаємо вам успіху в наступному 2017-му. Шановні глядачі, шановні жителі Миколаївської області, з Новим роком і Різдвом Христовим. До зустрічі в ефірі.